Слава Україні! Це відео про електричні засоби підриву. Завершальна частина серії відео про засоби підриву. Електричний спосіб – це ініціювання основної вибухової речовини шляхом підриву детонатора, який ініціюється від подачі на нього електричного струму. Електричний спосіб зазвичай використовується для одночасного підриву декількох зарядів або підриву заряду у точно визначений час. Цей спосіб найбільш контрольований. Використовується для особливо важливих робіт, наприклад, для мінування та подальшого підриву мостів, або для підриву зарядів у засідці. Якщо ви не бачили перші дві частини про засоби підриву, обов'язково подивіться. Посилання на них буде у описі. Електричний спосіб підриву також має і мінуси, тому що для його реалізації потрібно багато обладнання та дротів. У цьому відео будуть деякі розрахунки та трохи цифр, які потрібні для безвідмовного спрацювання електропідривної мережі. Якщо ви не володієте базовими знаннями електроніки, не засмучуйтесь. У цьому відео доступною мовою поясню базові речі, які допоможуть вам зробити необхідні розрахунки. Відео буде поділено на 3 блоки. Перший блок дасть вам достатньо знань, щоб розрахувати, спланувати та здійснити електропідрив одного детонатора. Другий блок буде з поглибленими розрахунками різних типів електропідривних мереж та різних джерел струму. Третій блок буде з поглибленням у розуміння сили імпульсу підривних машинок та необхідних параметрів струму для ініціювання електродетонатора та електросірника. Через брак електродетонаторів доволі часто доводиться використовувати електросірники разом з КД-8, таким чином створюючи електродетонатор. ЕДП – електричний детонатор з платієво-іридієвим містком. В жодній книзі я не бачив розшифрування абревіатури ЕДП. ЕДП ще інколи називають електродетонатор промисловий. ДП означає промисловий. Але ЕД-8 – це також електродетонатор промислового виготовлення. Але чомусь він без букви П. Я схиляюсь до думки, що буква П все ж означає, що цей детонатор з платієво-іридієвим містком. А у ЕД-8 місток не з платій-іридію, тому він і без букви П. ЕДП складається з капсуля детонатора КД-8 та електрозапалювача у одному корпусі. Електрозапалювач складається з 2 мідних дротів. У детонаторах дроти завжди одножильні. До дротів припаяний короткий дріт з платій іридію товщиною 22-26 мікрон та довжиною приблизно 4-5 мм. Цей дріт ще називають містком. Навколо цього містка є запальна суміш, яка складається з роданістого свинцю, хлорату калію та зв'язуючих сполук. Запальна суміш зверху покрита лаком. Все це закрите пластиковою втулкою, яка обтиснута у дульці гільзи. Коли на дроти подається струм, місточок розжарюється та підпалює запальну суміш, яка дає промінь вогню на детонатор, унаслідок чого він вибухає. Вага ЕДП 8 грам, діаметр 7 мм, довжина 50 мм. Дроти мають довжину 1 метр. Місток виготовлений з сплаву платій іридію. Мають опір в холодному стані від 0,9 до 1,5 Ома. Розрахунковий опір в нагрітому стані 2,5 Ома. Мінімальний розрахунковий струм для спрацювання 0,5 А при постійному струмові та 1 А при змінному. Безпечний струм 0,18 А. Тобто, якщо ви будете подавати на електродетонатор 0,18 А навіть протягом 5 хвилин, детонатор не вибухне. А якщо подати 0,5 А, то буде підрив. Ще існують ЕДП-Р. Вони відрізняються тільки наявністю різьбової муфти, щоб детонатор можна було вкрутити у міну або у тротилову шашку з різьбою.
вага 18 грам, діаметр муфти 12,5 мм, довжина 59 мм. Електродетонатори можна використовувати для підриву під водою. Перед використанням електродетонатора потрібно перевірити, чи він працює. Тобто потрібно перевірити, чи цілий електроланцюг. Для цього використовують спеціальні вимірювальні пристрої, наприклад, омметри, які будуть подавати на детонатор струм. Якщо електроланцюг буде цілим, то омметр покаже опір цього детонатора. Цим самим засвідчить його цілісність. І саме для цього потрібно розуміти, який безпечний струм для електродетонатора і який струм подаватиме ваш омметр, щоб випадково не викликати підрив. При роботі на підривах, де потрібно зробити одночасний підрив декількох електродетонаторів, потрібно вимірювати опір ваших електродетонаторів. Та потрібно їх розсортувати на дві групи по опору. Перша група – це ті, в яких опір буде від 0,9 до 1,2 Ома. Друга група – це ті, в яких опір буде від 1,3 до 1,5 Ома. Детонатори з суттєво різними опорами можуть мати різний час спрацювання. Та коли деякі детонатори вибухнуть, інші можуть ще не вибухнути. Та через перебивання електродетонаційної мережі вибухом інші детонатори не будуть ініційовані. Внаслідок чого може статись неповна детонація зарядів. Якщо таке станеться при підриві мосту, це може суттєво негативно сказатись на результаті. Мова йде про різницю у мілісекундах, але цього може бути достатньо для неповного спрацювання. Важливо заміри опору детонаторів для одного підриву робити одним приладом, бо інколи вимірювальні прилади показують суттєву похибку при вимірі малих значень опору. А якщо використовуєте один і той самий прилад, то похибка у вас на кожному вимірі буде однакова. Якщо ви будете використовувати мультиметр, то беріть не самий дешевий. Ось приклад різних значень на різних вимірювальних приладах при тестуванні одного електродетонатора. При перевірці електродетонаторів потрібно дотримуватись заходів безпеки. Якщо вам попадеться бракований електродетонатор або буде якийсь критичний збій у вимірювальному приладі, і на небі зірки зійдуться не у вашу користь, під час виміру опору може статись підрив детонатора. Таке малоймовірне, але все ж трапляється. Як ви пам'ятаєте з першої частини, цей маленький детонатор є дуже небезпечним. Тому для перевірки електродетонаторів найпростіший спосіб – це буде викопати ямку. Викопали ямку. Детонатор вставляємо у ямку обов'язково кумулятивною виїмкою донизу. На випадок, якщо все ж станеться щось недобре, щоб кумулятивний струмінь не полетів у нас. Поставили детонатор, зверху накрили лопатою та бажано 1-2 цеглини або якийсь камінь. Розмотали детонатор на всю довжину проводів, пригнули силует. І тут можемо перевіряти сам детонатор. Навіть якщо станеться вибух, у нас силует понижений і нас немає задіти, тому що лопата уламки втримує. Ну, 1,9 Ома. 1,8. Бачив, як деякі люди перевіряють детонатори, вставивши детонатор у гільзу калібра 12,7, яку положили біля себе на стіл. Це дуже погана ідея.
Грам вибухової речовини підвищеної потужності – це немало. І ось що станеться з гільзою 12,7, якщо станеться підрив детонатора всередині. А ось що станеться, якщо детонатор буде підірваний у гільзі 30-мм. Стінки цієї гільзи товстіші, гільза не розлетілась, вона стримала певні уламки капсуля детонатора, але цього недостатньо, щоб захистити перевіряючого. Тому такий спосіб захисту є небезпечним. Ще доводилось бачити, як детонатор поміщають у дерев'яний ящик та закривають кришку. І ось що станеться, якщо все ж у закритому ящику відбудеться детонація. Тут видно багато уламків. Оце все, що ви бачите, більшість цих плям – це уламки. Багато уламків пішло вниз. Багато уламків на боковій стінці. Зліва їх суттєво менше. Майже немає. З правої стінки вони пішли догори. Та трохи є тут уламків. На верхній кришці також уламки присутні. Ці детонатори доволі небезпечні. І ці маленькі уламки, які зайшли на 2-3 мм в дерево, вони також без проблем можуть зайти і глибоко в тіло. Не забувайте про це. Під час вибуху навіть грам вибухової речовини відділяє багато енергії, яка кудись має вийти. Якщо це буде закрита коробка, енергія буде прагнути її зруйнувати та розкидати дерев'яні уламки. Тут дуже добре видно, як розлетілись алюмінієві уламки. Так як тіло м'якше, ніж дерево, в тіло ці уламки війдуть глибше. Якщо вам потрібно створити стаціонарне місце для перевірки електродетонаторів, наприклад у бомбохаті, тоді потрібно створити укриття, щоб випадковий підрив детонатора не травмував усіх навколо. Потрібно дати енергії вивільнитись. На відстані у декілька десятків сантиметрів вона вже втратить свою силу, та уламки будуть не небезпечні. Для цього можна використовувати половину ящика від гранат. Відділення, де були підривники, засипати та утрамбувати землею. Ось таким чином у ящика відкриті дві сторони. Всередині гільза, примотана стяжками. З іншої сторони є ось тут отвір, в який буде вставлятись електродетонатор. Вставивши в цей отвір, він одразу буде у гільзі. Ось що сталося з гільзою. 30-ки в мене, на жаль, ще одної немає. Але, в принципі, ця, можна сказати, що ще непогано витримала. Ящик поломаний. Але, як бачите, уламки не полетіли на жодну. Ні, от он тільки вниз трошки пішли уламки. На стороні, яка щільно прилягала до ящика. Тобто такий ящик, він все ж буде одноразовий майже, але він збереже вас від неочікуваних уламків. Ящик виконав свою функцію. Стінки ящика можна оббити шматками металу або резиною від покришки. Вони стримують уламки від детонатора. На відео я обложив ящик цеглою, для того, щоб спробувати зловити кумулятивний струмінь. Це те, що в мене було під рукою. На практиці так краще не робити, щоб вони не створили додаткові уламки. Також можна резину положити і під ящик. Якщо детонатор буде вставлений трохи під кутом, то кумулятивна виїмка може мати направлення донизу. Я забувся саморізи, але кришку ящика краще прикрутити до стінок. Таким чином ящик дає детонатору вивільнити енергію та захищає оператора від уламків. Якщо немає гільзи, важливо зробити будь-яку направляючу, щоб кумулятивна виїмка завжди була в одному прогнозованому напрямку від оператора. На крайній випадок
ви можете використовувати товсту арматуру. Наприклад, арматура діаметром не менше 20 мм з просверленим отвором для детонатора. Після вибуху в ньому детонатора арматуру трохи роздуло. З'явились малі тріщини, але вона витримала. Або можна зробити з товстого металу товщиною 10-15 мм захисну стінку. Якщо ви паяєте детонатори, також не забувайте про заходи безпеки. Якщо використовуєте паяльник від 220 вольт, заземляйте його. Але я знаю, що навряд чи ви це будете робити. Тим більше у прифронтових умовах, де заземлення в принципі у будинках немає. Тому просто краще використовуйте 12-вольтовий паяльник. Він має суттєво менше шансів пробити розрядом на детонатор. Зазвичай немає потреби обрізати електродетонатори. Та й не потрібно цього робити. Якщо ви вставляєте електродетонатор у боєприпас на дроні, змотайте дроти стяжкою або будь-чим іншим. І цього буде достатньо, щоб вони вам не заважали. Не потрібно їх обрізати. Паяти дроти з детонатором на відстані 10 см від обличчя – це не найкраща ідея. Не забувайте, що при паянні паяльник нагріває дроти, які ви паяєте. І якщо дроти у вас короткі, то в тому числі може нагрітись місток у детонаторі. Не обрізайте, дроти детонатора. Електродетонатори потрібно транспортувати у надійних коробочках, в яких вони будуть захищені від різного фізичного впливу, щоб випадково їх не притиснути. Наприклад, ось такі хороші коробочки з фанери. В таку коробочку вміщається 6 електродетонаторів, як ЕДП, так і ЕДПР з різьбовою муфтою. Існують коробочки, зроблені на 3D-принтері. Пластик суттєво краще збирає статику, ніж дерево. Я пластикові коробочки не використовую, і при наявності ось таких коробочок з дерева не бачу сенсу додавати додатковий, нехай і малий ризик. Ці коробочки виготовляють безкоштовно для військових. Контакти людини, яка їх виготовляє, у описі до цього відео. Радянський малий омметр М57. Він заміряє від 0 до 5000 Ом. Він стрілочний, ним можна виміряти приблизний опір електровибухової мережі. Важить він 400 грам. Цей прилад працює тільки з постійним струмом. Ось ці крапки по бокам позначають діапазон, в якому показники мають точно відповідати заміряним значенням. Тобто робочий діапазон точного вимірювання від 20 до 1500 Ом, в якому похибка буде плюс-мінус 4%. При вимірюванні опору за межами цього діапазону похибка може бути суттєво більшою. Виміряти опір детонатора ним не вийде, але якщо під час вимірювання стрілка буде відхилятися до знака 0, отже електроланцюг детонатора цілий. Зверху він має ось такі гвинтові затискні клеми. Так, під'єднаю електросірник. Зараз стрілка стоїть на знаку безкінечність. Ось як бачите, стрілка показує певний опір. Отже, електровибухова мережа, електровибуховий ланцюг тут цілий. М57 працює від батарейки. Щоб її зняти, потрібно відкрутити ось цей нижній гвинт. Та зняти кришку. Тут батарейка нерідна,
тому що вона доволі проблематично дістати подібну. Струм виміру 25 мОм. При отриманні малого омметру його потрібно перевірити. Для цього спочатку перевіряємо, де знаходиться стрілка при нез'єднаних клемах. Вона має вказувати на знак безкінечності. Якщо вона відхиляється від знаку безкінечності, ось цим коректором можна регулювати її положення правіше або лівіше. Так, виставимо рівно. Так. Після цього дротом з'єднуємо клеми. Тобто закорочуємо. Після того, як з'єднали клеми, дивимося, де знаходиться стрілка. Коли ми його закоротили, вона має вказувати на 0. Якщо на 0 вона не вказує, ось цим заднім гвинтом коригуємо, щоб стрілка була на 0. Аналогічно вона може коригуватись вправо та вліво. Зараз стрілка на 0. Якщо не виходить гвинтом виставити на 0, скоріш за все у вас або розряджена батарея, або перезаряджена, яка має підвищену напругу. Перевіримо за допомогою магазина опору. На магазині опору зараз стоять всі нулі, прилад показує 0. Ставимо 10, 20, 30, 40, 50. Прилад показує доволі коректно. Виставляю 100 Ом. Буквально трошечки показує більше, але у межах допустимого. 200, давайте 150 Ом. 200 Ом. Прилад все ще добре показує. Хоча він виготовлений у 84-му році, йому вже доволі багато років, але він все ще добре працює. 300 Ом, 400, 500 і поставлю 1000. У мене ця декада на магазині опору написано 1000 Ом, але фактично по 100. Тому ось так буде 1000 Ом. Та 1500. Прилад чудово працює. У військах для визначення опору використовується лінійний міст LM48. Він же R343. Його в мене немає, але є переносний міст R353. Принцип його роботи, як і лінійного мосту, оснований на мості Уітстона. Візуально як ззовні, так і зсередини вони дуже схожі. І органи керування майже аналогічні. Міст у такому металевому кейсі, зверху є шкіряна ручка. Тут є застібка. Якщо її під'єднати, буде ось така гарна ручка. Тут є защіпка. Прилад працює від батарейки 1,6 вольта, яка знаходиться в ось цьому відсіку. Але в цьому приладі ця батарейка замінена на батарейку 3А. Вона схована всередині. Ось тут раніше була батареєчка. Даний прилад вимірює опір у двох діапазонах. Від 0,2 до 50 Ом та від 20 до 5000 Ом. Відповідно, опір детонатора міряли першим діапазоном. На диску мається дві відповідні шкали. Похибка вимірювання заявлена 5%. Біля значень 0,330
та 33 тисячі є крапочка зверху, яка ймовірно позначає, що за межами цього діапазону прилад вимірює менш точно. Перед початком роботи потрібно ось цим коректором відкоригувати стрілку так, щоб вона вказувала рівно на 0. Ось, зараз на 0. Один раз натискаємо на цю кнопку, стрілка має відхилитися вправо, та після того, як її відпустимо, стрілка має повернутися на позначку 0. Якщо стрілка не повернеться на 0, тоді потрібно повторно коригувати та перевіряти ще раз. Відхилилась, на 0 не повернулась. Так, стоп, давайте виставимо. Що дарма я це зробив, воно ролі не грає. Так, 0. В іншу сторону. Ось, відкоригували. Зараз вона завжди повертається на 0. І неважливо, скільки я тут виставлю, стрілка завжди буде повертатись на 0. Це ми виставили, так сказати, нульове значення. Якщо потрібно вимірювати опір у діапазоні від 20 до 5000 Ом, потрібно ось цю перемичку зняти. Відкрутити гвинтовий затискач, ось цей, та просто роз'єднати цю перемичку з ним. У лінійному мосту LM48 перемикання діапазонів виміру відбувається або аналогічно перемичкою, або тумблером, який має положення запал для вимірювання меншого діапазону та положення лінія для вимірювання більшого діапазону. Тепер під'єднуємо до цих двох клем електромережу. Тобто до середньої та до нижньої. Так, на магазині опору я виставлю 150 Ом. Далі натискаємо на ось цю кнопку, і стрілка буде відхилятися від нуля. Далі потрібно крутити барабанчик у протилежному від сторони, в яку стрілка відхиляється. До того моменту, поки стрілка не буде на нулі. Показник на шкалі буде відповідати вимірюваному опору. На магазині опору я виставив 150. Натискаю. Стрілка відхиляється вправо, значить барабан я кручу в протилежному напрямку, вліво. Бачите, стрілка вже пішла вліво. І намагаюсь добитись, ось, щоб стрілка була на нулі. Натискаю кнопку. Давайте ще підкоригуємо. Ось стрілка на нулі. Шкала показує трохи більше 150 Ом. Приблизно 155 Ом. Давайте використаємо омметр. Омметр показує грубо кажучи, 153 Ома. Тобто вимір цього мосту доволі точний. Похибка була на 2 Ома. Ще менше, ніж 2%. Для виміру опору електродетонатора або чогось, що має суттєво менший опір, потрібно під'єднати цю перемичку і
під'єднати до цих самих клем те, що ми будемо вимірювати. Далі робимо все аналогічно. Натискаємо на кнопку і дивимося, що показує барабанчик. Так. Барабанчик показує. Так, 1,85 Ома. Перевіряємо. Омметр показує 1,80, грубо кажучи, 1,83. Тобто точність доволі таки хороша. Так, і ще виміряємо струм. Струм, який подає даний прилад під час заміру. Для цього затискаємо щупив у клеми. Так, не буде видно. І натискаємо замір. 35,6 мА. В межах норми. Нагадую, норма 180. 180 мА – це струм, при якому детонатор не буде ініційований. Подивіться, чи є у вашій електронній книзі РПР сторінки 84 та 85. Якщо їх немає, то ось вони. Якщо у вашій копії теж не було цих сторінок, тоді з вас підписка. Є спеціалізовані прилади для вимірювання опору. Наприклад, сенсор 1 від електрогідравліки. Тут є дві гвинтові клеми. Жодних кнопок. Під'єднали дроти. І він показує опір. 101 Ом. 102. Поганий контакт. Тоді вставлю клему та затисну. 1,92 Ома. Тут 1,94 Ома. Точність доволі хороша. У сенсора струм виміру 6 мА. Краще використовувати сучасні, спеціалізовані та зручні прилади для виміру опору як детонатора, так і лінії, ніж використовувати старі. Але якщо у вас немає нічого іншого, то старі теж будуть доволі робочі. Вимірювати опір ви можете і звичайним мультиметром. Для цього виставляємо режим виміру опору, там де знак омега. Перемикаємо з пищалки саме на вимір опору.
102 Ома. 202. Тобто чудово міряє. Аналогічно і з електродетонаторами або електрозапалювачами. – 1,8. Тобто точність цілком прийнятна. Але потрібно перевіряти, щоб струм, який подає цей мультиметр, був не більше, ніж 100 мА. Щоб це перевірити, вам потрібен ще один мультиметр. На мультиметрі, яким будемо перевіряти, виставляємо міліампери. На мультиметрі, який перевіряємо, все так же у нас має бути вимірювання опору, тобто знак омеги. Далі під'єднуємо щупи мультиметрів. – 21 мА. Допустимий рахується 180 мА. Тобто все у межах норми. Ще є подібні прилади, які називають вібриками. Дані прилади мають два контакти. Цей прилад перевіряє цілісність електровибухового ланцюга. Він не міряє опір, лише перевіряє, чи детонатор цілий, чи ні. Коли до контактів під'єднуємо дроти, він починає вібрувати, якщо електроланцюг цілий. Ось така проста перевірка. Струм виміру у цього вібрика 42 мА. Нагадую, мінімальний струм, максимальний струм, при якому електродетонатор не буде ініційований, 180 мА. Ходять слухи, що цей вібрик буває підриває детонатори. На рахунок цього можу сказати лише те, що потрібно під час перевірки детонаторів пам'ятати про заходи безпеки. І тоді не буде таких проблем. Розібрав я цей вібрик. Всередині, там де були контакти з монети, це було залито якимось компаундом, можливо, епоксидною смолою. Ось це. Щось тверде. Внутрішня частина була залита термоклеєм. Всередині є батарейка CR2032. Є ось такий вібрик. Резистора тут немає. Цей вібрик був у ось такому мішечку. Щоб було видно. Так, я вже тут випадково обірвав контакт, але спробую його вчепити. Вібрик має опір 31,9 Ома. Ще бувають ось такі професійні прилади. Все аналогічно, під'єднали до контактів дроти. Вібрація вказує, що електромережа ціла. Цей пристрій ще міряє опір. Якщо опір у діапазоні від 0,9 до 4,1 Ома, тоді буде ще світитись додатково ось цей верхній зелений діод. Якщо опір прилад вібрує, то світиться діод. Якщо опір вийде за цей діапазон, тоді буде світитися тільки червоний діод знизу. Відповідно, показуватиме те, що електроланцюг цілий, але вийшов за діапазон. Деякі електросірники можуть мати опір менше, ніж 0,9 Ома.
Тому при їх перевірці цим приладом може не світити зелена лампочка. Наприклад, як зараз. Тобто опір цього сірника менше, ніж 0,9 Ома. Зараз світиться, буває зелена лампочка, коли я трохи перевідпускаю один контакт. Стається менший контакт, трохи більший опір, і тому воно світиться. Перевіримо опір цього електросірника. – 0,81 Ома. І цього електрозапалювача. – 1,83 Ома. Так, напевно, так вам не видно. Так, 0. Так, 1,83. І 0,81. Струм виміру 5 мА. Під'єднуємо провода детонатора. Він вібрує та світяться дві лампочки. Тобто детонатор робочий. Ще раз нагадую, під час будь-яких контактів електродетонатора з електричними приладами детонатор має бути подалі від вас та за якоюсь перешкодою, щоб якщо станеться вибух, вас не травмувало. Навряд чи ви будете підривати заряди на відстані довжини дротів електродетонатора. Тому, щоб сапер був неодноразовим, потрібно використовувати додатковий дріт, приєднаний до електродетонатора та підривної машинки. У військах зазвичай використовують СПП – саперний провід з поліетиленовою ізоляцією. Зазвичай використовується або СПП-1 – це один дріт, або СПП-2 – це два звитих дроти. Складається він з 7 мідних жил. Загальний переріз дроту 0,7 мм². Опір 1 км одинарного дроту СПП-1 при температурі плюс 20 градусів не більше 39,5 Ом. Опір подвійного дроту СПП не більше 41 Ома. Це вказаний опір одного дроту. Якщо фактично провід однаковий, тоді чому різний опір? Може виникнути таке запитання. Візьмемо два однакових відрізка СПП-2. Так, вони однакові. Та з одного дроту виймемо одну жилу. Та тепер вирівняємо. Якщо ми їх зараз замірюємо, у нас вийде, що там, де одна жила, цей дріт довший. Довший він через те, що він має витки. І на ці витки теж затрачається певна довжина. Саме тому фактично довжина розплетеного та вирівняного одинарного дроту буде більше, ніж довжина аналогічного дроту, але витого. Через те у СПП-2 фактично довжина дротів трохи більша, ніж довжина звитого дроту СПП-2. Тому і у СПП-2 трохи більший опір, ніж у прямого СПП-1. Якщо використовуємо витий СПП-2, який має опір 41 Ом на кілометр, це опір одного дроту. Але до детонатора буде під'єднано два дроти. Тому потрібно рахувати опір у дві сторони – до детонатора та назад. Тобто удвічі більший – 82 Ома на кілометр СПП-2. Якщо ви будете використовувати СПП-1,
та прокладете кілометр до детонатора та кілометр назад, це буде 39,5 Ома помножене на 2, що буде дорівнювати 79 Ом. При підготовці до підриву попередньо потрібно перевірити дріт на цілісність. Якщо його опір відповідає номінальному опору, отже дріт придатний до використання. Якщо дріт пошкоджений або перебитий, можна вирізати його частину та скрутити кінці. Та це все ретельно замотати ізоляційною стрічкою. Це ще називають зрощенням. Для зрощення дротів можна один зачистити приблизно на 3-4 см, інший приблизно на 6-8 см. Далі ось таким чином намотати більший дріт на менший. Та меншим дротом ось так його перекрити те, що у нас вийшло. І відповідно нам це потрібно все добре ізолювати ізоляційною стрічкою. Починати потрібно з ізоляції самого дроту, щоб зменшити ймовірність потрапляння вологи. І далі потрібно накласти ще один шар ізоляційної стрічки, трохи починаючи з ізоляції самого дроту, щоб було як внахльост на попередню ізоляцію. Так, все добре притиснули, щоб краще склеїлось. І тепер потрібно зробити на цьому місці ось такий. Так, в мене дроту мало, незручно буде показати. Ось такий зробити вузлик. Цей вузлик потрібен для того, щоб, якщо десь на дріт буде прикладено велике зусилля, він буде розтягуватись, щоб зусилля прикладалось на цілий дріт, а не на нашу цю скрутку. Тому що скрутка, вона суттєво слабкіша і може витримати менше зусилля на розрив, ніж сам дріт. Але бажано, щоб у одному дроті не було більше однієї скрутки. Тому що це потенційно слабке місце, яке може окислитись або може розхитатись та послабитись контакт. Опір дроту має властивість змінюватись від температури. Чим більша температура, тим більший опір. Я використовував дріт загальною довжиною 600 метрів. При температурі плюс 16 градусів опір бухти був 22,8 Ома. Відповідно, опір кілометру дроту буде 38 Ом. При температурі мінус 8 градусів опір тієї ж бухти був 19,5 Ома. Відповідно, опір кілометру дроту буде 32,5 Ома. Опір знизився на 15%. При температурі плюс 59 градусів опір був 27,5 Ома. Відповідно, опір кілометру дроту 45,8 Ома. Майже на 20% більше від номінального. Це потрібно враховувати при проєктуванні електровибухових мереж. Якщо ви працюватимете у жаркий день, у сонячний літній день, провід може нагрітись від повітря або від сонця та мати суттєво більший опір. І якщо потужність вашої підривної машинки
буде на межі розрахована на опір електромережі, але внаслідок нагрівання опір збільшиться, може бути неспрацювання. Якщо це дуже відповідальний об'єкт, наприклад, як міст, то доведеться герою брати ЗТП М300 та бігти за своєю медаллю. Хоча зазвичай у підривних машинках закладають запас потужності на випадок незначних помилок сапера. У підривних роботах зазвичай використовують дві котушки дроту. Перша – це ділянковий дріт. Зазвичай його довжина не перебільшує декількох сотень метрів, який з однієї сторони під'єднується до електродетонатора, а з іншої – до магістрального дроту. В свою чергу, магістральний дріт вже прокладається до місця, де буде сидіти оператор-сапер з підривною машинкою. До ділянкових дротів також відносяться дроти, якими з'єднані електродетонатори між собою при створенні електровибухових мереж. Ділянковий дріт – це той дріт, який може постраждати під час вибуху, який можна замінити. Це той дріт, який можна обрізати та використовувати повторно. А магістральний дріт – це зазвичай більша котушка з відомою сталою довжиною та відповідно відомим опором. З цього дроту без критичної необхідності не відрізають шматки. Він прокладається так, щоб він не був пошкоджений вибухом. Краще на котушці магістрального дроту зробити позначку або бірку, вказавши довжину та номінальний опір дроту. При прокладанні дроту зважайте, що дріт не має бути натягнутим. Він має бути трохи вільно прокладений. Та не має бути сильно загнутий. Бажано його ховати від прямих сонячних променів. Ось, наприклад, у мене є ось така котушка 100 метрів ділянкового дроту. Та котушка 300 метрів магістрального дроту. Або ось така котушка телефонного кабелю ТК2. Вона же польовка. Сюди влазить 500 метрів дроту подвійного. Польовку ось таку використовувати замість СПП також можна, але опір у неї більший – 65 Ом на 1 км одинарного дроту. Вона складається з 3 стальних та 4 мідних жил. Ось така котушка ТК2 з дротом важить 10 кг. Вона класна, зручна та надійна, має ремінь для перенесення, збоку є ручка та перемикач, який розблоковує з'єднання та можна її скручувати. Всередині вал дуже класна річ, дуже зручна, але вона важка. І якщо вам не потрібна вся її довжина, тоді буде доцільніше використовувати менші та легші котушки, наприклад, ось такі. Наприклад, ось таку катушку для 100 метрів електричного кабелю вміщається з запасом 300 метрів СПП2. Та не потрібно намотувати котушку дроту впритик доверху. Тому що коли ви будете нею користуватись, після змотування на дротах буде залишатись бруд або інше сміття. І через це об'єм намотаного дроту може збільшуватись. А коли потрібно швидко все змотати, ви не матимете час для попереднього очищення. І якщо у вас намотка буде впритик, у вас просто витки потім будуть з цієї котушки спадати. Насамперед закріпляємо електродетонатор біля вибухового заряду. Коли працюєте з детонаторами, намагайтесь тримати їх так, щоб вони, якщо мають кумулятивну виїмку, завжди дивились виїмкою від вас. Ви спочатку маєте зібрати електровибухову мережу, та тільки потім під'єднати детонатор. Далі під'єднуємо до детонатора ділянковий провід. Обов'язково їх ізолюємо. Не забуваємо одразу все забирати.
тому що в поспіху можна багато що позабувати. Тепер починаємо максимально низько прокладати ділянковий провід. Коли ділянковий провід відвели на відносно безпечну відстань, підключаємо магістральний. Та вже відводимо магістральний провід до укриття. Зараз ми проложили електровибухову мережу. Ми не під'єднуємо до підривної машинки, поки не збираємось робити підрив. Відповідно, поки ми не вставили детонатор у заряд. Коли нам потрібно буде робити підрив, ми тільки тоді вставляємо детонатор у заряд, фіксуємо, після чого підходимо на пост і після того можемо робити підрив. Детонатор вставлений, під'єднуємо до підривної машинки. Мережа ціла. Заряджаємо. Увага! Вогонь! Якщо дріт прокладається для відповідальних робіт, або ви знаєте, що він в очікуванні підриву може лежати тривалий час, дріт варто закопувати у землю. Звичайно, що це буде зроблено тільки якщо у вас є запас у часі. Якщо часу немає, розмістіть дріт як можна нижче до землі. Після прокладання електровибухової мережі вона переміряється вимірювальними приладами. Відповідно, перевіряється на цілісність та записується її опір. При відповідальних роботах це потрібно робити обов'язково. Не часто, але стаються випадки, коли дроти перебиті металевим уламком так, що уламок замикає дроти. І якщо перевіряти електровибухову мережу на цілісність, прилад покаже, що мережа ціла. Але до детонатора струм не доходитиме. Саме для того потрібно знати початковий опір електромережі. Якщо він суттєво зменшився, зрозуміло, що щось не так. Якщо не плануєте робити підрив в найближчому часі, краще буде роз'єднати ділянкові та магістральні дроти. Всі кінці дротів ізолювати ізоляційною стрічкою та від'єднати детонатори від підривного заряду. Віднести їх на відстань не менше, ніж пів метра та прямо там прив'язати до вбитого у землю кілка або до дерева. Якщо підрив планується робити дуже нескоро, тоді детонатори краще від'єднати та забрати. Якщо на особливо відповідальних об'єктах потрібно перевірити цілісність електровибухової мережі і немає потреби вже ось-ось робити підрив, тоді обов'язково виймайте детонатори з підривних зарядів. І тільки після цього робіть перевірку мережі. Щоб випадково через людський фактор або підлі зорі не сталося ой. При роботі з особливо відповідальними об'єктами можна зробити дві незалежні електровибухові мережі, які будуть прокладені незалежно одна від одної. Щоб при випадку, коли буде перебита ворожою артилерією одна лінія, ймовірно, інша лінія вціліє. А зараз підривні заряди на об'єктах мінування, таких як мостах, потрібно ховати, а по можливості і прикопувати та добре маскувати. Тому що це вже не поодинокі випадки, коли ворожі FPV-дрони підлітають та влучають у заряди, передчасно викликаючи підрив, що створює суттєві проблеми з логістикою. Є відповідально відноситись до захищення відповідальних об'єктів протидроновою сіткою або іншими засобами. Хоча ця сітка – це лише питання часу. Якщо дронів багато, то вона не буде для них завадою.
Розрахунки опору електровибухової мережі проводяться під час планування підриву. В розрахунок враховується опір дротів та опір електродетонаторів. Якщо це підрив одного детонатора, то рахуйте по максимально можливому опору 1,5 Ома. Для зручності підрахунків можете округлити до 2 Ом. Наприклад, у попередньому відео ділянковий дріт СПП-2 мав довжину 100 метрів, що дорівнює 8,2 Ома. Магістральний дріт довжиною 300 метрів, що дорівнює 24,6 Ома. Електродетонатор 1,5 Ома. В сумі це 34,3 Ома. Якщо буде погане з'єднання дротів, або якщо місце з'єднання дротів трохи окислиться, це вплине на збільшення опору. Тому рекомендую завжди у розрахунки додавати 10% про запас. Тобто розрахунковий опір у 34,3 Ома плюс 10% буде 37,7 Ом. Округлюємо завжди до більшого значення. Буде 38 Ом розрахунковий опір даної електровибухової мережі. Це розрахунковий опір. Його не варто понижувати з розрахунком на від'ємну температуру повітря. Краще завжди розраховуйте на гірший прогноз. Якщо підрив будете виконувати при температурі більше ніж 20 градусів, тоді додаємо 20% на розрахунок збільшення опору дроту. Ми порахували розрахунковий опір. Тепер, щоб здійснити підрив, потрібна підривна машинка, яка буде відповідати необхідним нам параметрам опору. Радянська конденсаторна підривна машинка КПМ-3 може працювати з електромережею 600 Ом, що нам цілком підходить. Або ось така машинка Вихор, яка може працювати з мережею 150 Ом. А ось індукційна підривна машинка ПМ4 може працювати з мережею тільки 16 Ом. Цю машинку ми вже не можемо використати для підриву мережі у 38 Ом. Тепер про правила техніки безпеки. Як завжди, не працюйте з детонаторами у светрах, тому що вони генерують багато статики, від якої може вибухнути детонатор. Нагадую, що перед роботою з детонаторами, а тим більше з електродетонаторами, потрібно доторкнутися руками до землі, щоб скинути з себе статичну електрику. Як з іншими детонаторами, електродетонатори не можна стискати, нагрівати, кидати, вдаряти по ним, оскільки через це вони можуть трошки вибухнути. Електродетонатори забороняється встановлювати та зберігати ближче, ніж 200 метрів до високовольтних дротів. Високовольтні лінії створюють потужне електромагнітне поле, яке може призвести до незапланованого підриву. Аналогічно і з потужними ребами. Забороняється наближатись до них з електродетонаторами або електросірниками через електромагнітне поле, яке вони генерують. Детонатори можуть самостійно ініціюватись. Та слідкуйте, щоб кінці дротів детонаторів не були розведені у різні боки. На мою думку, кінці детонатора краще тримати скрученими, а самі детонатори зберігати у металевих ящиках, наприклад, від натовських патронів. Але краще, щоб внутрішні стінки ящика були чимось прикриті, щоб детонатор не торкався металу ящика. Ще є ось такі чудові коробочки для електродетонаторів. Велика коробка, в яку вміщається багато електродетонаторів. Якщо вставляти детонатори через ряд, а на сусідній ряд вставляти дроти, то сюди влазить 36 детонаторів. Якщо вам потрібно транспортувати багато детонаторів, дуже зручна річ, де вони будуть надійно зберігатися. А ще ця коробочка чудово влазить в ось такий ящик від підривників. Або набоїв 5,56. Так. Тобто, сподіваюся, вам видно, майже
по висоті рівно з ящиком. Буквально 2 см ще є запасу. Ці коробочки ще доробляються, і вони будуть такого розміру, щоб в такий стандартний ящик влазило 2 такі дерев'яні коробочки. Там можна було безпечно та надійно перевозити велику кількість електродетонаторів. І, звичайно, що такі коробочки надаються безкоштовно всім захисникам України. Посилання на людину, яка їх робить, буде, звичайно, у описі. Якщо кінці розведені, вони можуть виступити у ролі діполь-антени. І вона може резонувати з частотою ребу, внаслідок чого може статись підрив. Якщо ви їдете у автомобілі з ребом, дуже рекомендую детонатори зберігати у металевому ящику. Якщо це можливо, краще з електродетонаторами не підходити до реба ближче, ніж 5 метрів. Якщо ви споряджаєте боєприпас перед вилітом, краще, якщо у цей час реб буде вимкнений. Ось відео про ініціювання електродетонаторів від ребу. Нагадування про те, чому детонатори бажано возити зі скрученими кінцями, або хоча б не розводити кінці один від одного. Це увімкнений реб на 500-й частоті. А це електросірник, де є 2 проводка. Якщо їх розвести десь на таку дистанцію, ми по суті можемо зробити діпольку. І в даному випадку я зараз роблю діпольку на 500-й частоті. Він спрацював, тому що він по суті зловив радіохвилю. Цього б не відбулося, якби він отак от скручений, я тоді можу хоч на антенну, хоч намотувати. І навіть якщо він там не скручений, але все одно хоча б вони не розведені, от зараз контакту між проводками немає. Але в даному випадку це все одно все ще трохи безпечно. Може бути небезпечно, якщо у вас там реб на дуже високу частоту, і якщо ви прям дуже близько його піднесли, але тоді треба, напевно, більше ватт, бо нижча хвиля має вищу енергію. Тому, якщо є можливість, детонатори возяться скрученими, якщо боєприпас неможливо інакше перевести, бажано його не підносити близько до реба, або навіть якщо є можливість, може в майбутньому треба буде зробити якісь великі металеві ящики для перевезення таких боєприпасів. Коли ви робите будь-які маніпуляції з електровибуховою мережею, ви маєте забирати з собою підривні машинки або ключі до них, якщо вони є. Також ви маєте забирати джерела струму з місця, де буде працювати оператор, щоб якийсь ідіот не додумався зробити тест мережі, поки ви працюєте з детонаторами. Не довіряйте нікому. Завжди має бути чіткість у роботі. І не забувайте, що у основі ЕДП є детонатор КД8. Отже, всі правила зовнішньої перевірки детонатора аналогічні. Не має бути ні тріщин, ні інших дефектів або пошкоджень. Якщо після подачі струму у електровибухову мережу підриву не сталося, потрібно зачекати 5 хвилин, після чого одна людина йде по мережі та перевіряє, що могло піти не так. Обов'язково це має бути одна людина, щоб у випадку незрозумілого підриву з затримкою менше людей були у полі. І нагадую ще раз, коли хтось в робочому полі, всі підривні машинки від'єднуються та забираються, щоб ніякий дурень не додумався щось зробити. При неспрацюванні зазвичай проблема у дротах. Електродетонатори дуже рідко відмовляють. Вам потрібно від'єднати електродетонатор від підривного заряду, та потім ви йдете по дротам. Та перевіряйте, чи він ніде не пошкоджений. Якщо проблем у цих дротах ви не виявили, тоді змотуєте дріт та його повторно перевіряйте. Якщо з ним все в порядку, тоді потрібно додатково перевірити електродетонатор. Під час грози у дротах електровибухової мережі можуть виникати короткотривалі електричні струми з великою напругою, які можуть викликати підрив електродетонатора. А це може бути неочікувано та дуже неприємно. Перед грозою ділянкові дроти розділяються від магістральних та замотуються їх кінці ізоляційною стрічкою.
для того, щоб блукаючі струми не наробили біди. Вибух може статись при влучанні блискавки у дроти або через влучання блискавки близько біля електровибухової мережі, або внаслідок електростатичної або електромагнітної індукції. Від прямого влучання блискавки у підривний заряд або у дроти без блискавковідводу тут мало чим вийде допомогти, а в польових умовах це важко реалізується, створення по всій довжині електромережі блискавковідводів. Тому поговоримо про захист електровибухової мережі від струмів, які виникають від влучання грозового розряду поблизу електровибухової мережі, та від електростатичної та електромагнітної індукції. Для запобігання впливу грозових розрядів потрібно дроти розміщати в землі на глибині не менше 15 см. Дроти мають бути без пошкоджень, щоб у вологому ґрунті не створили неочікувані електромережі. Зазвичай ви будете використовувати витий дріт СПП-2 або його закордонні аналоги. Але якщо ви будете використовувати одинарний СПП-1, то магістральні дроти мають вкладатись у одну канаву. І бажано, щоб вони були звиті. Або хоча б час від часу змотувати ізоляційною стрічкою, мотузкою або скотчем, щоб не допускати створення петель. То я вже мовчу про те, що було б бажано використовувати екрановані дроти. Якщо прокладаються дроти до відповідального об'єкту або скоро очікується гроза, після прокладання мережі потрібно розмотати дроти, які залишились на котушці. Дроти не можна залишати змотаними через те, що при великій кількості витків дроти можуть спрацювати як котушка індуктивності. Тим самим розтягнуть у часі імпульс та зроблять його слабкішим. Я провів дослід. Я повністю розмотав котушку дроту СПП-2 довжиною 300 метрів. Зараз зробимо 10 замірів імпульсу. Буду намагатися бити по кнопці максимально швидко. Тепер зі змотаною котушкою заміряємо 10 імпульсів. Якщо накласти поверх дві групи імпульсів, тоді побачимо, що особливої різниці немає. Коли струм проходить через витий дріт, навколо кожного з двох дротів створюється магнітне поле, але з різними знаками. І вони одне одного компенсують. Тому змотаний подвійний дріт не буде працювати у вигляді котушки індукційності. Але далі я використав лише один дріт з СПП-2 довжиною 100 метрів та аналогічно зробив по 10 замірів з розмотаним та змотаним у котушку дротом. У котушці вийшло 211 витків. Якщо накласти графіки, видно, що при змотаній котушці імпульс розтягнувся, та піковий струм зменшився приблизно на 16%. Але потрібно розмотувати дріт, щоб при використанні потужних підривних машинок, якщо десь пошкоджена ізоляція на дротах, не стався пробій. Пробій – це коли струм проходить через пошкоджені місця ізоляції, та через це не доходить до детонатора. А коли дріт змотаний, то багато витків дроту знаходиться близько один біля одного. Ймовірність цього суттєво збільшується. Ще я чув, що на змотаному в котушці дроті при грозі з більшою ймовірністю можуть з'явитись блукаючі струми, ніж у розмотаному.
Я некомпетентний в цьому, щоб це коментувати. Але навіть те, що може статись пробій у змотаній котушці, це вже достатня причина, щоб розмотувати котушку на відповідальних об'єктах. Та й краще зайвий раз її розмотати, ніж щоб сталася навіть малоймовірна проблема зі змотаною. Отже, змотана котушка з подвійним дротом не викличе розтягування імпульсу. Але є нюанс. Якщо на небі знову зійдуться зорі проти вас, і блискавка вдарить у декількох десятків метрів від вашого дроту, на кожному дротові з'явиться магнітне поле. Але через різну віддаленість центрів двох дротів від місця удару блискавки, ці поля матимуть різну потужність. І хоч вони матимуть протилежний знак, все одно те поле, яке буде ближче до місця удару блискавки, буде сильнішим за інше. Через що у мережі може з'явитись струм. У котушці з одинарного СПП-1 це поле було б суттєво потужнішим, але і в котушці СПП-2 воно може з'явитись. Тому для захисту детонаторів потрібно використовувати спеціальні грозозахисні пристрої – ГЗП. Наприклад, ГЗП від електрогідравліки Kratos. Прилад складається з корпусу, двох пар дротів. Одна пара має бути підключена до електролінії, друга пара до електродетонатора, індукційної котушки та розрядника. Розрядник представляє з себе розімкнені оголені дроти у герметичній колбі, яка заповнена інертним газом. У радянських ГЗП був неоновий розрядник. Скоріше за все, він був заповнений неоном. Коли по дротам проходить імпульс, який не перевищує розрахункову напругу ГЗП, він проходить через індукційну котушку та потрапляє до детонатора. Але якщо напруга більша, ніж розрахункова напруга ГЗП, то струм має достатньо потужності, щоб у розряднику іскрою пробити між двома оголеними дротами. Та струм йде по шляху меншого супротиву через розрядник, так як індукційна котушка має свій опір. Індукційна котушка уповільнює імпульс, щоб своєчасно встиг спрацювати розрядник. Таким чином, до детонатора струм майже не доходить. Це просте пояснення. Детальніше про ГЗП буде у третьому блоці. І про те, чому ГЗП від електрогідравліки може не підірвати радянський ЕДП при загальному опорі електроланцюга менше, ніж 75 Ом. Перед використанням цього ГЗП обов'язково подивіться. Грозозахисні прилади мають свій опір. Зазвичай це приблизно 10 Ом. Це потрібно враховувати при розрахунках. ГЗП має підключатись перед кожним електродетонатором. Так. Скільки детонаторів у електровибуховій мережі, стільки має бути ГЗП. ГЗП має параметр напруги, більше якої він створюватиме замикання, внаслідок чого струм не поступить на дроти. У радянського ГЗП це було 60 вольт, у цього ГЗП Kratos це 400 вольт. Приклад роботи ГЗП Kratos з КПМ-3, яка має робочу напругу 1600 вольт, та вихор, який має робочу напругу 400 вольт. Тут стрілочкою вказано, куди мають йти дроти до детонатора і куди дроти до мережі. Даний грозозахист працює з напругою до 400 вольт. Зараз перевіримо. Беремо КПМ-3, яка має напругу на конденсаторі 1600 або 1850 вольт. Приблизно у цьому діапазоні. Так. Беремо додатковий опір, тому що такі потужні машинки, якщо їх ініціювати детонатори або сірники без додаткового опору, це для них не корисно.
Як бачите, КПМ-3 працює. Буду використовувати електрозапалювач. Та підключимо його через Кратос. Напруга на конденсаторі КПМ-3, повторюсь, приблизно від 1600 до 1850 вольт. Тому при коректному спрацюванні Кратос не має пропустити струм, і відповідно електрозапалювач не має загорітись. Так. Тут, де показує детонатор, під'єднали до електрозапалювача. А ці дроти через так само додатковий опір під'єднуємо до підривної машинки. Як бачите, підриву немає. Давайте ще раз. Підриву немає. Тепер підключаємо до вихора. Його робоча напруга 400 вольт. Відповідно, Кратос має пропустити струм та має статись запал. Заряджаємо. Вогонь. Кратос добре впорався зі своїм завданням. У РПР є формула, як розрахувати, чи зможе працювати КПМ-1 або КПМ-2 при вказаному опорі з радянським ГЗП. Але я її не розумію. Тому я не підкажу, як просто розрахувати, на якому опорі інші підривні машинки можуть працювати з ГЗП від електрогідравліки. Я не знаю, звідки взяли значення 18750 з формули 17. Якщо ви розумієте, то напишіть у коментарі. Ще є електродетонатори ЕД-8. Вони мають замість платі іридієвого ніхромовий місток. Вони є двох видів: ЕД-8Е з еластично закріпленим містком та ось такий ЕД-8Ж з жорстко закріпленим містком. По змісту вони мають незначні відмінності кріплення містка. Фактичний діаметр даного детонатора 7 мм. Довжина 61 мм. Фактична вага 12,1 грама. У ЕД-8Е опір варіюється від 2 до 4,2 Ома, а у ЕД-8Ж від 1,8 до 3,6 Ома. Безпечний струм 200 мА, але краще завжди розраховуйте на 180, щоб у вас він був постійний для подібних детонаторів. Розрахунковий струм для ініціювання такий самий, як і для ЕДП. 0,5 А для постійного струму та 1 А для змінного. По змісту це детонатор аналогічний до ЕДП. Ще бувають електроіскрові детонатори, тобто без мостику, де підпалювання відбувається від іскри, та електродетонатори ударного принципу, де на капсуль-детонатор метається пластинка газами із швидкозгораючої суміші, але ви навряд чи їх зустрінете. Ще існують електрозапалювачі,
які створюють промінь полум'я. Наприклад, ось такий НХПЧ – електросірник з військової промисловості. Використовується для ініціювання порохових зарядів, наприклад, для ініціювання імітаційних патронів, для імітування роботи артилерії. Напевно, міг би використовуватись десь на великих навчаннях. Якщо ви знаєте, де ще штатно він міг використовуватись, напишіть у коментарі. Всередині має аналогічний ніхромовий місток та покритий краплиною запальної суміші. Ще бувають ось такі аналогічні електрозапалювачі. У книгах інколи пишуть, що у нього опір від 8 до 12 Ом. Але у цього НХПЧ опір 3,2 Ома. Ще пишуть, що струм потрібний для ініціювання наближений до струму, потрібного для ініціювання ЕДП. Перевіримо. Але про це буде у третьому блоці цього відео. Ще були ось такі електрозапалювачі з платієво-іридієвим містком. Вони виготовлялись у мідній або у алюмінієвій гільзі. Але зараз такі рідко можна зустріти. Для електричного підриву ще можна використовувати НМ71. Це електричний наколювальний механізм. Його вага 45 грам, діаметр 30 мм, висота 67 мм. Всередині нього є електрозапалювач НХПЧ та голка-ударник. При ініціюванні НХПЧ він створює гази, які штовхають голку-ударник, яка відповідно здійснює наколювання капсуля запалювача або капсуля детонатора. Ось тут є захисна втулка. Різьба 10 на 1 мм. Підходить як до детонаторів МД5М, так і для будь-яких інших капсулів-запалювачів або капсулів-детонаторів, які мають відповідну різьбу. Зазвичай використовується для електричного ініціювання міни ОЗМ-72, де при наколюванні ініціюється капсуль-запалювач, який підпалює пороховий вишибний заряд. Але, як і сказав, може бути використана і у підривних зарядах, якщо вкрутити МД5М. А ось так виглядає внутрішній світ НМ71. Тут є резистор додатковий. Розрахунковий струм для ініціювання має бути аналогічний, як і для електродетонатора. Але фактично він менший. Всередині ось така голка-ударник, яка пробиває цю мембрану, вилітає з неї та створює наколювання капсуля запалювача або капсуля детонатора. Ось я приєднав до НМ71 МД5. Заряд. Готово до підриву. Підрив. НМ71 постачався ось такій укупорці. В такій укупорці 10 штук. І ось так вони укладені. Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, ви знаєте, що таке електросірник. По змісту це звичайний електрозапалювач. Якщо ви маєте електросірник та КД8, ви можете їх поєднати, зробивши електродетонатор. Але враховуйте, що для ініціювання електросірника потрібен суттєво більший струм, ніж для ініціювання ЕДП. Краще, щоб струм був не менше 1,2 А постійного струму. Детальніше про струм для спрацювання електросірників буде у третьому блоці. Враховуйте, що електросірники – дешевий масовий виріб.
і вони менш надійні, ніж електродетонатори або електрозапалювачі військового призначення, або для промислових підривів. Але при цьому вони доволі хороші, і випадки неспрацювання нечасті. При створенні електродетонатора з електросірника потрібно добре герметизувати відкрите дульце гільзи. У друкармії є ось такі адаптери, але пластик може набрати вологу, і якщо тенерис відсиріє, капсуль може не спрацювати. Та не забувайте про герметизацію отворів, в яких вставлені дроти. Зараз можна зустріти чимало підривних машинок на просторах нашої неньки, але рекомендую використовувати професійні, які будуть надійні, в яких буде продумана внутрішня архітектура. І якщо якийсь вузол вийде з ладу, то це не призведе до неочікуваного підриву. Недавно я дивився огляд підривної машинки, де було сказано, що вона тримає заряд конденсатора протягом 30 хвилин. При цьому немає жодної індикації про це. Це пі***ць. Навіщо тримати 30 хвилин заряд? Щоб хтось, граючись, натиснув на підрив? Заряд на конденсаторі має бути тільки тоді, коли ви плануєте робити підрив. Як у КПМ-3. Якщо ви виймете ключ або перестали крутити, конденсатор розряджається майже миттєво на баластний резистор. Аналогічно і у підривній машинці вихор або вихор міні. Коли ви відпускаєте кнопку заряд, конденсатор розряджається. Все. На конденсаторі підривної машинки не має бути струму, якщо ви ось-ось не плануєте робити підрив. Бували саморобні машинки з купою дротів всередині. Якщо при ударі якийсь дріт відірветься та впаде куди не потрібно, може статись прикрість. Я ще розумію, коли у 2002 році використовувались сумнівні кустарні речі, коли просто не було інших. Але зараз краще використовувати надійні та перевірені речі. Наприклад, КПМ-3. Конденсаторна підривна машинка. Її все ще можна зустріти у військах. І вона доволі добре працює. Вона енергонезалежна. Зарядження конденсатора відбувається через динамо-машину, яка приводиться у дію при обертанні цієї ручки. Її напруга від 1600 до 1850 вольт. Максимальний робочий опір 600 Ом. Максимальна кількість електродетонаторів, підключених послідовно, 200 штук. При паралельному підключенні 5 штук. Перекриває більшість великих потреб. Далі. Конденсаторна підривна машинка вихор. Вона має вбудований акумулятор та заряджається від звичайного Type-C. На одному заряді може здійснити не менше 200 підривів. Напруга на конденсаторі 400 вольт. Максимальний робочий опір 150 Ом. Максимальна кількість електродетонаторів, підключених послідовно, 50 штук. Паралельно 4. Це зручна підривна машинка з функцією перевірки цілісності електромережі. Вихор міні. Кишенькова підривна машинка. Машинка ця конденсаторна, також має вбудований акумулятор та Type-C роз'єм. Мінімальна кількість підривів на одному заряді не менше 200. Напруга на конденсаторі 35 вольт. Максимальний робочий опір 50 Ом. Максимальна кількість послідовно підключених детонаторів 4. Паралельно 2. На жаль, у цієї машинки немає функції перевірки електромережі. Далі індукційна підривна машинка ПМ4. Вона незалежна від електрики, працює від удару по цьому движку. Вона генерує імпульс від переміщення якоря через індукційну котушку. Компактна, зручна, але прокачати може небагато мережі. Лише 18 Ом. Чудова підривна машинка, в якої ще є функція перевірки цілісності електромережі. Ось тут. Діодик. Далі. Підривна машинка
М57 відміни М18 А1 від Клеймора. Індукційна підривна машинка, аналогічно як і ПМ4, сила імпульсу залежить від швидкості натискання. Але враховуйте, що ці підривні машинки розроблялись як одноразові. І з часом вони швидше можуть поламатись. Але її можна повторно використовувати. Але максимальний гарантований опір, при якому вона підірве ЕДП, лише 3 Ома. Це наче дуже небагато, але якщо після підриву Клеймора ви зберете його дроти, вони вам ще можуть знадобитись. Ці дроти мають довжину 30 метрів та опір лише 1,8 Ома у дві сторони. Якщо до них підключити ЕДП, максимально можливий опір буде 3,3 Ома, що виходить за межі максимального розрахункового гарантованого опору для цієї машинки. Але, скоріш за все, ЕДП вона підірве з цими дротами. Якщо ви будете використовувати детонатор ЕД8, якому потрібна менша сила імпульсу для ініціювання, то ця підривна машинка зможе прокачати максимум 5 Ом. Якщо відняти максимально можливий опір детонатора ED8G 3,6 Ома, залишиться 2,4 Ома, що більше, ніж 1,8 Ома цих дротів. Отже, підірве без проблем. Відео про всі ці підривні машинки буде пізніше на каналі. Напишіть у коментарі, які машинки використовуєте ви. Буде цікаво дізнатися, що ще є. Це ми проводили розрахунки для підриву одного детонатора. Також можна робити електропідривні мережі з багатьма детонаторами. Можуть бути послідовні мережі. Це ті, де детонатори з'єднуються один за одним. Наприклад, ось так може бути прокладена мережа з СПП1. Або ось так з СПП2. І навіть під'єднавши ось так електродетонатори або електросірники, це вже буде послідовна мережа. При створенні послідовних мереж розрахунковий струм має бути 1 А для постійного струму та 1,5 А для змінного. Чим більший струм, тим менше часу потрібно для ініціювання детонатора. Збільшений струм потрібен для гарантованого одночасного спрацювання всіх детонаторів в електровибуховій мережі. Для підрахунку загального опору потрібно додати опір дротів та опір всіх детонаторів. Припустимо, що загальна довжина магістрального двохжильного СПП2 300 метрів. Це 24,6 Ома. Довжина ділянкового одножильного СПП1 200 метрів. Це 7,9 Ом. Якщо у вас більше, ніж один детонатор, потрібно опір детонатора вважати 2,5 Ома. Це опір детонатора у нагрітому стані. Коли через детонатор буде проходити струм, детонатор буде нагріватись, та його опір буде збільшуватись. Припустимо, що ви використовуєте 3 детонатора. Це 7,5 Ом опору. Додаємо опір магістрального дроту, ділянкового дроту та опір всіх електродетонаторів. У сумі це буде 40 Ом. Додаємо 10% та отримуємо 44 Ома розрахункового опору. Далі перевіряємо параметри підривної машинки або іншого джерела струму, яке будемо використовувати. Якщо ви будете використовувати КПМ3, перевіряємо її характеристики. Максимальна кількість електродетонаторів, яких можна підключити послідовно, 200 штук. У нас 3. В цей параметр вписується загальний опір електромережі 600 Ом. У нас 44 Ома. Прийнятно. Підривна машинка КПМ3 цілком підходить для підриву даної електропідривної мережі. У підривних машинках у параметрах одразу вказана максимальна кількість електродетонаторів, які можна підключити послідовно, та вказаний максимальний робочий опір. Тому з розрахунків нам потрібно лише визначити загальний опір. Розрахувати струм вам потрібно буде тільки при використанні альтернативних джерел струму. У електровибухових мережах всі детонатори мають мати схожий опір. Як пише книжка, детонатори мають відрізнятись опором не більше, ніж на 0,1 Ома. Рекомендується використовувати детонатори тільки з однієї коробки.
в них опір матиме мінімальний розкид. І не можна використовувати різні типи детонаторів. Через те, що одні можуть вибухнути раніше та зруйнувати дроти електровибухової мережі, до того, як інші спрацюють. Мінусом такого способу підключення є те, що якщо десь буде перебитий дріт, це призведе до неспрацювання всієї мережі. Плюсом є те, що такі електровибухові мережі є менш вимогливими до сили струму підривної машинки. Якщо для підриву використовується батарейка або акумулятор, наприклад, від FPV-дрону або від автомобіля, тоді через закон Ома розрахуємо параметри. У параметрах автомобільного акумулятора вказані напруга, ємність та пусковий струм. Ємність нам не потрібна, так як нас не цікавить тривалий струм. Пусковий струм – це параметр, який буде при майже нульовому опорі. Наприклад, якщо ви візьмете гайковий ключ та замкнете клеми. Нас цікавить напруга. Якщо вам потрібно підірвати один детонатор, нам потрібно, щоб струм був 0,5 А. По закону Ома використовуємо формулу R дорівнює U поділити на I, де U 12 і 0,5, що дорівнює 24 Ома. Тобто в загальному автомобільний акумулятор може прокачати 24 Ома опору та підірвати електродетонатор. Але це якщо він не сильно зношений та повністю заряджений. У акумулятора до FPV-дрона S6 напруга буде 22 вольти. Щоб розрахувати максимальний опір для підриву одного детонатора, рахуємо аналогічно по тій же формулі. R дорівнює U поділити на I. Тобто 22 поділити на 0,5, що дорівнює 44 Ома. Відповідно, якщо будете підключати паралельну вибухову електромережу, тоді розрахунковий струм має бути не 0,5 А, а 1 А. Не забувайте про це. По формулі R дорівнює U на I, U поділити на I, де напруга дорівнює 22 вольта, а струм 1 А, підставляємо значення та отримуємо 22 Ома. Тобто при опорі 22 Ома на дротах у кінці буде 1 А струму. На магазині опору виставляємо 42 Оми. 2 Оми опір дротів, то має бути нормально. – 44,6 Ома. Так, сподіваюсь, видно. Тепер підключаємо до цих крокодильчиків батарею. І зараз короткотривалим дотиком будемо фіксувати імпульс. Так. Приблизно в середньому 102-104 мВ, при шунті 0,2 Ома це приблизно 510 мА. Тобто акумуляторна батарея при опорі 44 Ома видала 510 мА. Давайте зробимо опір 22 Ома. І по ідеї акумуляторна батарея має видати 1 А. – 22 Ома опір. Під'єднав одну клему. Так, збільшу діапазон. Повторно. Приблизно 204, навіть десь 206-210 мВ. Тобто це вийшло більше 1 А. Якщо будете використовувати альтернативні джерела струму, наприклад, акумулятори, використовуйте не більше 80% від його максимального опору, який може прокачати. Залишайте ці 20% на певний запас, щоб не працювати на граничних значеннях. Інколи для підривів одиночних зарядів на невеликій відстані використовують
крону. У батарейок ненормований струм, тому порахувати опір, який вона зможе прокачати, не вийде. Якщо до цієї крони підключити 9 Ом опору, на кінцях дротів буде 0,5 А, чого достатньо для підриву одного електродетонатора. Перевіряємо опір. – 9,4 Ома. Спробую поставити, щоб було рівно 9. Ось. 9 Ом. Так, от якраз в середньому трошки більше, ніж 100 мВ. При шунті 0,2 Ома струм якраз приблизно 500 мА. Але це струм саме у цій новій кроні. У інших крон струм може бути іншим. Тим більше, якщо вона буде трохи розряджена. Якщо ви придбаєте нову крону і декілька місяців просто будете з нею ходити, тим більше на морозі, вона неодмінно буде розряджатись. Для прикладу, опір дротяної лінії у такій котушці від комплекту підривної машинки ПМ4 заявлений 8 Ом. Але фактично він зазвичай менший. Довжина дротів приблизно 40 метрів. А ось опір дротів від міни Claymore 1,8 Ома. Тому, ще раз повторюю, по можливості дроти після підриву міни завжди забирайте. Це дуже хороший дріт. Наприклад, якщо ви вставите електродетонатор з опором 1,5 Ома у розетку, в якій напруга 220 вольт, по закону Ома визначимо струм, який буде на цьому електродетонаторі. По формулі І дорівнює Ю поділити на R, відповідно струм буде дорівнювати 220 поділити на 1,5, що дорівнює 146,7 А. А для ініціювання одного електродетонатора нам потрібен 1 А. Тому що струм у розетці змінний, тому не 0,5. Щоб визначити, через скільки Ом опору при підключенні у розетку у кінці дротів струм буде не менше, ніж 1 А, використовуємо формулу R дорівнює U поділити на I. Відповідно 220 поділити на 1, що дорівнює 220 Ом. Тобто, підключившись до розетки, через 220 Ом опору струм буде дорівнювати 1 А. А 220 Ом – це майже 2,7 км СПП2 у дві сторони. Якщо ви будете підключати послідовну електровибухову мережу до 220, тоді потрібно розраховувати на струм 1,5 А. Використовуємо ту ж саму формулу. R дорівнює U поділити на I. Відповідно 220 поділити на 1,5. Дорівнює 146,7 Ома. Може прокачати мережа 220 вольт, видавши у кінці дротів струм 1,5 А. Ще бувають паралельні мережі. Це коли від підривної машинки або від магістральних дротів одразу йде паралельне розгалуження дротів, яке незалежне одне від одного. Зазвичай у характеристиках підривних машинок, окрім максимального опору, вказана максимальна допустима кількість електродетонаторів, які можна підключити послідовно та паралельно. Наприклад, у підривної машинки КПМ-3 вказано, що при послідовному з'єднанні можна підключити 200 електродетонаторів, а при паралельному лише 5. Якщо у всіх гілках опір приблизно буде однаковий, тоді розрахунковий струм отримується, помноживши необхідний струм для підриву одиночного детонатора 0,5 А для постійного та 1 А для змінного струму на кількість детонаторів, тобто кількість відгалужень. Але детонаторів має бути не більше, ніж допустима кількість, вказана у характеристиках підривної машинки. Тобто, якщо у вас є підривна машинка, тоді зважайте тільки на опір та максимальну кількість електродетонаторів, які можна буде підключити паралельно. Якщо ви використовуєте альтернативні джерела, тоді вам буде потрібний струм для розрахунків. Мінусом такого способу підключення є необхідність великої сили струму для підривної машинки. Плюсом є те, що у разі перебиття однієї лінії всі інші лінії спрацюють.
А під'єднана ось так, це вже буде паралельна мережа, де кожен детонатор під'єднаний до джерела струму. Ще може бути змішана електродетонаційна мережа. Наприклад, якщо є 4 розгалуження, і у кожному розгалуженні може бути послідовно підключено декілька детонаторів. У такому випадку необхідний для підриву струм одного розгалуження рахується як необхідний для підриву послідовно під'єднаних детонаторів. Тобто 1 А для постійного та 1,5 А для змінного струму. Та це значення потрібно помножити на кількість відгалужень. І навіть якщо у одному з відгалужень буде тільки один детонатор, все одно розрахунковий струм потрібно приймати як для паралельної мережі. Але навряд чи вам доведеться використовувати змішані підривні мережі. Для них потрібно, щоб джерело струму розвивало великий струм та напругу. Зазвичай змішаних електровибухових мереж немає потреби, та їх можна замінити на послідовну або паралельну мережу. Конденсаторні підривні машинки дають постійний струм. Автомобільні та інші акумулятори теж використовують постійний струм. Навряд чи вам доведеться використовувати змінний струм для підриву, але потрібно пам'ятати, що для змінного струму розрахункова сила струму на 0,5 А завжди більша. Відповідно, 1 А для ініціювання одного детонатора та 1,5 А для ініціювання підключених послідовно електродетонаторів. Така суттєва різниця у параметрах між максимально допустимою кількістю електродетонаторів для послідовної та паралельної мережі зумовлена силою струму, яку може видати підривна машинка. Для паралельної мережі ця сила струму потрібна суттєво більша. Світ навколо стрімко розвивається, а війна – то й взагалі рушій прогресу. Якщо на фоні змін ми не будемо розвиватися, ми будемо деградувати. Я навчаюсь разом з вами і часто, готуючись до нового відео, пізнаю щось нове. Описано у цьому блоці є мої висновки на основі мого розуміння процесів у електроніці. Якщо я десь помиляюсь, виправте мене у коментарях. Або можете написати мені на пошту. Вона вказана у розділі про канал. А тепер поговоримо детальніше про детонатори. Більшість читаючих людей пізнає, що таке ЕДП з книги «Керівництво по підривним роботам», яка була написана ще у Радянському Союзі. А іншим просто дають електродетонатор та говорять, що якщо на нього подати струм, то буде бум. У книзі написано, що опір ЕДП від 0,9 до 1,5 Ома. Мінімальний тривалий струм підриву 0,4 А. Мінімальний розрахунковий струм для підриву одного детонатора 0,5 А при постійному струмі та 1 А при змінному. Безпечний струм 0,18 А. Розберемо детальніше ці числа. На рахунок опору детонатора все зрозуміло. Це ми розібрали раніше. А для того, щоб розібратися з іншими числами, звернемося до радянського ГОСТу 908975. Він про електродетонатори миттєвої дії. В ньому вказаний безпечний струм для електродетонаторів ЕДП та ЕДП-Р 0,18 А протягом 5 хвилин. Тобто подача струму 0,18 А протягом 5 хвилин не викличе детонацію. Струм ініціювання в 0,4 А ми не будемо обговорювати, тому що розрахунковий струм вказано, що потрібно брати 0,5 А для постійного та 1 А для змінного. Як вказано у ГОСТі, детонатор ініціюється, якщо на нього подати струм 0,5 А. А перевіряють детонатори при подачі струму в 0,5 А протягом 100 мілісекунд. 100 мілісекунд – це доволі багато. Наприклад, час імпульсу в підривній машинці ПМ4 приблизно 3-4 мілісекунди. Ще у ГОСТі вказаний час спрацювання ЕДП, який становить від 5 до 40 мілісекунд. Тепер ми трохи краще розуміємо мінімальну силу струму та час, за який детонатор точно буде ініційований. У ГОСТі вказана ще одна несистемна одиниця виміру для імпульсного струму, яка визначається по формулі мілісекунди помножені на струм у квадраті.
Ця формула є спрощеним варіантом отримання теплової енергії через формулу Джоуля-Ленца. Можна сказати, що ці одиниці виміру абстрактні, які використовуються для порівняння імпульсних навантажень. Тобто формула звучить як мілісекунди помножені на струм в квадраті. Але для спрощення я буду називати її як МСА квадрат. У ГОСТі вказано, що імпульс ініціювання ЕДП має бути не менше 0,7 МСА квадрат та не більше, ніж 4 одиниці. Тобто діапазон імпульсу для спрацювання має бути від 0,7 до 4 МСА квадрат. Тобто імпульси, які менші або дорівнюють 0,69 МСА квадрат, не призведуть до спрацювання ЕДП. У розрахунках будемо використовувати силу імпульсу верхньої межі для визначення параметрів струму, при яких точно буде ініційований електродетонатор. Тобто ці же 4 одиниці. У розрахунках будемо використовувати мінімальний розрахунковий струм в 0,5 А. Знаючи струм та значення МСА квадрат в 4 одиниці, перетворимо формулу МСА квадрат на формулу для визначення часу. Час дорівнює МСА квадрат поділити на струм в квадраті. Відповідно, час буде дорівнювати 4 поділити на 0,25, що дорівнює 16 мілісекунд. Тобто максимальний час, потрібний для ініціювання електродетонатора при середньому струмові імпульса у 0,5 А буде 16 мілісекунд. Через непретензійну точність деякі підрахунки я буду спрощувати. Я не міг використовувати багато електродетонаторів на дослідження, щоб зібрати об'ємну та якісну статистику. Тому мої дані обмежуються скупою статистикою. Я провів дослід з використанням ЕДП, в якому подавав струм 0,5 А за час, починаючи від 3 мілісекунд. У випадку, якщо не ставався підрив, я збільшував час на 1 мілісекунду. Опір електродетонатора 1,28 Ома. Не звертайте увагу на показники струму в блоці живлення. За такий короткий час блок живлення не встигає обмежувати по струму, тому обмежує по напрузі. Та відповідно до поточної напруги видає струм. Струм визначається в другому каналі через шунт, який має опір 0,2 Ома. Тобто показники напруги другого каналу потрібно поділити на 0,2. І це дасть нам значення струму. Тобто 100 мВ з другого каналу ділимо на 0,2 та отримуємо значення у 500 мА. Електродетонатор спрацював при середньому струмові 0,5 А за 15 мілісекунд. Використовуючи формулу МСА квадрат, порахуємо силу імпульсу, яка буде дорівнювати 3,75 одиниці МСА квадрат. Але форма струму на осцилограмі не дуже схожа на постійний струм, так як вона має змінну величину струму. Можна її вважати імпульсом та порахувати окреме значення сили струму за кожну мілісекунду, піднести до квадрату та потім все додати. Отримаємо 3,749 мілісекунди на ампер квадрат, що вписується у діапазон, вказаний у ГОСТі, від 0,7 до 4 МСА квадрат. Все збігається. Але при наступному випробуванні, при струмові 0,5 А, електродетонатор спрацював за час у 24 мілісекунди. 24 мілісекунди, подав живлення. 24 мілісекунди, вогонь. Опір детонатора був 1,19 Ома. 0,5 А при 24 мілісекундах дорівнює 6,8 МСА квадрат. Маю на увазі 6,8 МСА квадрат, якщо порахувати середнє значення струму за кожні 5 мілісекунд, піднести до квадрату та їх додати. А це вже не вписується у параметри, вказані у ГОСТі. Можливо, це через похибку при вимірюванні та неточність дешевого осцилографа. Тому для подальших розрахунків мінімального струму для ініціювання ЕДП я буду використовувати струм на 10% більше від розрахункового. Тобто замість 500 мА буду використовувати 550 мА. У такому випадку, ймовірно, деякі показники максимального опору
які зможуть прокачати певні прилади, буде занижений, але при цьому при цих показниках буде точне спрацювання. І краще так, ніж зробити розрахунки, при яких може бути навіть одна осічка. При випробуванні наступного детонатора при середньому струмові 550 мА визначаємо максимальний час по формулі. Час дорівнює МСА квадрат поділити на ампер в квадраті. Відповідно, 4 поділити на 3025 десятитисячних. Отримуємо 33,22 мілісекунди. Я дав ще трохи запасу та округлив до більшого – 13,3 мілісекунди. Наступний електродетонатор мав опір 1,18 Ома. При струмові 0,5 А він також не спрацював за 16 мілісекунд. Тому у наступному досліді Струм 550 мА, подав живлення, час 13,3 мілісекунди, вогонь. стався підрив. МСА квадрат дорівнює 4,4. Але цей електродетонатор не ініціювався при струмові 550 мА за 10 мілісекунд, що відповідає 3 одиницям МСА квадрат. Тобто він ініціювався у діапазоні від 3 до 4 одиниць МСА квадрат. До речі, ось які залишились сліди на лопаті після декількох підривів. Це останній дослід з виміру енергії імпульсу, схожого на прямокутний. Якщо робити поправку на похибки вимірювання та використовувати розрахунковий струм у 550 мА, то виміри вписуються у параметри, вказані у ГОСТі, в 4 одиниці МСА квадрат. При прямокутному імпульсі рахувати силу струму неважко. А ось, наприклад, графік напруги через шунт у 0,2 Ома у конденсаторній підривній машинці вихор при опорі у 391 Ом. У цій підривній машинці час імпульсу чомусь обмежений 15 мілісекундами. Через експоненціальне розряджання конденсатора на графіку бачимо не прямокутний імпульс, а спадаючий. Щоб порахувати силу імпульсу, потрібно визначити середній струм за кожну мілісекунду. Скоріш за все, у формулі мілісекунди помножені на ампер квадрат потрібно рахувати струм, починаючи від струму, який більше нуля. Якщо струм буде менше, ніж 180 мА, він не викличе ініціювання ЕДП. Але він все одно буде нести певну теплову енергію, яка нагріє місточок. Цим самим вже зробить частину роботи по ініціюванню. Але я буду рахувати силу імпульсу тільки у тих мілісекундах, де струм буде більшим, ніж 550 мА, або буде дорівнювати. Я розумію, що, скоріш за все, це не зовсім правильно, але я хочу, щоб інформацію про максимальний опір, який можуть прокачати певні підривні машинки, ви могли практично використовувати. Краще я навмисно допущу помилку у розрахунку, тим самим даючи більший запас для спрацювання, ніж, можливо, у міру свого невеликого розуміння процесів порахую неправильно, що може призвести навіть до одного бойового неспрацювання. Тому що якщо у нас імпульс буде довготривалий, але струм буде не більше, ніж 180 мА, тоді скільки би одиниць МСА квадрат він не видав, це все одно не призведе до ініціювання електродетонатора. Тому я краще буду розраховувати на 550. Отже, рахую тільки ті клітинки, де струм більше, ніж розрахункові 550 мА. Потім цей струм потрібно піднести до квадрата та додати. Довжина однієї клітинки 2 мілісекунди. Графік доволі плавний. Тому він дозволяє порахувати середнє значення одразу за клітинку. Перша та друга мілісекунда – значення 177 мВ. Третя та четверта – 155 мВ. П'ята та шоста – 130 мВ. Далі окремо порахував значення для кожної наступної мілісекунди. Відповідно, 7 – 116 та 8 – 110. 8 мілісекунда буквально трохи не дотягує до 110 мВ. Але цим, я думаю, можна поки знехтувати. Та її також порахувати. Так як шунт має опір у 0,2 Ома, отримані значення в мілівольтах ділимо на 0,2 та підносимо до квадрату, після чого додаємо. Отримуємо 4,25 МСА квадрат.
Тобто ця підривна машинка гарантовано ініціює електродетонатор при загальному опорі 391 Ом. Ці цифри я вам даю не для того, щоб ви ганяли підривні машинки на максимальних значеннях, а для того, щоб у вас було більше розуміння процесів, які відбуваються. Запас потужності у підривних машинках закладають на випадок, якщо десь може бути поганий контакт дротів, окислення та інші фактори, які можуть впливати на збільшення фактичного опору. Не варто використовувати підривні машинки на їх максимальних значеннях. Використовуйте краще на максимально заявлених значеннях. Тоді спрацювання буде гарантоване. Я заміряв максимальний опір, при якому дана підривна машинка зможе ініціювати ЕДП. Починав замір від 1 кОм. При опорі мережі з детонатором у 522 Ом електродетонатор був ініційований. Вогонь. 520. Заряджаємо. Вогонь. – 520 Ом. Замикаю мережу. Перевіримо опір без детонатора. Опір без детонатора 521 Ом. Якщо рахувати ті клітинки, де струм більше, ніж 550 мА, підраховуємо значення струму за перші 2,5 клітинки, тобто за 5 мілісекунд, що відповідає 1,9 МСА квадрат, що вписується у вказаний діапазон в ГОСТі від 0,7 до 4 одиниць МСА квадрат. Якщо розраховувати силу імпульсу загальну від початку до кінця, буде 3,53 МСА квадрат. Ця машинка підірвала детонатор при опорі 522 Ома. Але це не означає, що вона стабільно підриватиме детонатори при такому опорі. Якщо попадеться електродетонатор, який трохи важче буде запалюватись, підриву не буде. Тому це лише приклад, і якщо у вас буде якась критична ситуація, де вам потрібно буде прокачати опір більший, ніж той, який заявлений у цій підривній машинці у 150 Ом, ви знаєте, що вона може зробити більше. Але краще завжди робити собі запас. Наприклад, у відсотків 10 від 391 Ома. І розуміти, що стабільно вона може прокачати 350 Ом. Але, повторю ще раз, не зловживайте цим. Краще використовуйте лише у критичних випадках. Якщо ви будете користуватись заявленим максимальним робочим опором у 150 Ом, запас потужності більше ніж удвічі пробачить вам некритичні помилки при розрахунку опору електровибухової мережі, поганий контакт проводів та окислення, або некоректний розрахунок поправки на збільшення температури дротів. Тобто все те, що може збільшити фактичний опір. А якщо ви будете користуватися максимально допустимими значеннями, якщо ви припуститесь помилки у вимірах, може статись відмова у самий непідходящий і відповідальний момент. І це були розрахунки для підриву одного детонатора, коли струм береться за 0,55 А. Для послідовних мереж потрібно, щоб струм був 1 А. Тобто, грубо кажучи, опір максимальний може бути удвічі менший. У ГОСТі вказано, що для електродетонаторів ЕД8 сила імпульсу має бути меншою від 0,6 до 2 МСА квадрат. Тобто їх ініціювати легше. При опорі 1,8 Ома та струмові 0,5 А електродетонатор був ініційований за 6 мілісекунд, що дорівнює 1,5 МСА квадрат. 6 мілісекунд. Вогонь. Індукційні підривні машинки, наприклад, як ПМ4, мають іншу форму імпульсу. Я провів дослід, у якому, починаючи від 100 Ом, поступово зменшував опір на 1 Ом. У випадку, якщо не було підриву, на опорі у 42 Ома
електродетонатор 43 ЕДП Ома, був вогонь. ініційований. Тут я випадково виставив на щупі дільник Х10, тому графік такий негарний. Але 42 підрахунок Ома, сили вогонь. імпульсу подібний. Рахуємо квадратики сили струму для кожних 500 мікросекунд, де струм більше, ніж 550 мА. Знаходимо середнє значення струму по кожній мілісекунді, підносимо до квадрату та додаємо у всіх мілісекундах. Тут на 2 мілісекундах струм більше, ніж 550 мА. Виходить 1,8 МСА квадрат. Доволі малий показник. У піку струм 1,1 А. Я помітив, що якщо імпульс має непрямокутну форму, якщо струм великий, то показник МСА квадрат зазвичай може бути невеликим, приблизно около 2 одиниць. Опір детонатора 1,2 Ома. Але нагадую, що це не є гарантією, що всі ЕДП будуть ініційовані при опорі 42 Ома. Навіть, скоріш за все, що вони не будуть ініційовані при такому опорі, ніж будуть. При використанні конденсаторної підривної машинки, після того, як конденсатор буде заряджений, при натисканні на кнопку підриву, конденсатор майже миттєво розряджається у мережу, через що імпульс може мати форму схожу до прямокутного імпульса. Або буде імпульс з плавним спаданням. Струм більш-менш стабільний. Але коли ви використовуєте індукційні підривні машинки, наприклад, PM4 або підривну машинку від Claymore, дуже важливо, як можна швидше натискати на кнопку або важіль, який буде рухати якір через котушку. Ось приклад, коли по штовхачу PM4 б'ю максимально швидко. Імпульс в піку має значення 2,28 А. Тепер б'ю по кнопці, не особливо стараючись. Імпульс в піку 1,68 А, що на 24,4% менше, ніж при швидкому натисканні. Ось приклад плавного натискання на кнопку, тобто не удар навіть. Імпульс в піку 0,86 А, що на 62% менше, ніж при швидкому натисканні. Чим швидше якір пройде через котушку, тим більше струму він згенерує. Якщо подивитися на графіки осцилографа та на електродетонатори після підриву, може виникнути закономірне запитання. Якщо місток руйнується після вибуху, тоді чому на графіках немає обриву? У попередніх дослідах з прямокутними імпульсами або схожими на них імпульсами з обмеженням по часі вибух відбувався десь під кінець імпульсу, тому десь там і мав бути обрив. Але якщо говорити про підриви з використанням PM4, наприклад, на 42 Омах опору, де немає обмежень по часі, то на них вже видне плавне спадання струму і немає обриву. Я ще провів дослід, в якому ініціював електродетонатор без додаткового опору, тобто підключивши його напряму до PM4. І на цьому графіку вже є обрив. Отже, все логічно. Можливо, коли було 42 Ома опору, місток розжарювався не так швидко, як при відсутності опору. І запалювання запальної суміші у електродетонаторі відбувалося теж повільніше. І за час, який вона розгоралась та передавала промінь полум'я на детонатор, електричний імпульс встиг закінчитись. Як ви пам'ятаєте, з другого блоку при створенні паралельних мереж розрахунковий струм має бути 1 А для постійного струму, щоб детонатори ініціювалися як можна швидше. Я заміряв мінімальний струм для ініціювання електродетонатора при обмеженні часу в 3 мілісекунди. Заміри починав від струму у 550 мА. Перший детонатор ініціювався при струмові 0,76 А, що відповідає приблизно 1,8 одиниць МСА2. Другий детонатор ініціювався при струмові 0,96 А, що відповідає 2,8 одиниць МСА2. При струмові 550 мА електродетонатор ініціюється приблизно за час 13 мілісекунд, а при струмові 1 А, скоріш за все, ініціюється за час 3-4 мілісекунди.
На жаль, багато використати електродетонаторів для збору якіснішої статистики я не міг. Я провів дослід та визначив силу імпульсу для НХ-ПЧ. Але є один нюанс. Я забув увімкнути запис відео, тому на відео це не потрапило. Електрозапалювач НХ-ПЧ ініціювався при струмові у 550 мА за 2 мілісекунди. Так, що дорівнює? Зараз порахуємо. 0,6 МСА квадрат. НМ71 був ініційований при струмові 0,55 А приблизно за 6,4 мілісекунди, Вмикаю живлення. що відповідає 1,94 МСА квадрат. Спрацювання. Тепер детальніше про електросірники. Зазвичай вони мають опір від 0,8 до 3,5 Ома, в залежності від виробника. А струм спрацювання від виробника варіюється суттєво. Є сірники, для ініціювання яких потрібна сила імпульсу подібна до силі імпульсу для ініціювання ЕДП. Але є й такі, для яких сила струму потрібна суттєво більша. В мене є сірники з партії, яка ініціюється, суттєво важче. Я провів дослід, вимірюючи мінімальний тривалий струм ініціювання. Починав від малого струму та у випадку неспрацювання збільшував. У досліді використав більше, ніж 100 електросірників. Більшість електросірників на малих струмах були ініційовані через 1-2 секунди після подачі струму, коли я вже тягнувся до кнопки вимкнення живлення. Опір сірників варіювався від 735 до 980 мОм. По результатам дослідження визначив, що мінімальний тривалий струм, при якому будуть ініційовані всі сірники з поточної партії, дорівнює 640 мА. І часто час буде більше, ніж 1 секунда. Далі я визначив мінімальний струм для ініціювання електросірників даної партії при обмеженні часу в 3 мілісекунди. У досліді я використав 100 електросірників, і всі електросірники були ініційовані при струмові 1,28 А або менше за час у 3 мілісекунди. Якщо порахувати МСА квадрат, буде дорівнювати 4,92 одиниці, що на 23% більше, ніж верхня межа для спрацювання ЕДП. І, можливо, навіть у моїй партії є електросірники, яким потрібен більший струм для ініціювання. Ось документи, які надав один з продавців електросірників. В ньому вказаний безпечний струм 0,27 А, але краще завжди розраховуйте на 0,18 А, як і у ЕДП. Мінімальний струм для ініціювання всіх сірників 0,46 А, а рекомендований струм 1,2 А. При цьому час ініціювання буде від 3 до 30 мілісекунд. Але ці документи, ймовірно, не від моєї партії. Хоча і для моїх електросірників відповідає рекомендований струм. Майже. Якщо подати струм 1,2 А, то за час до 30 мілісекунд сірник точно буде ініційований. Виходячи з вище сказаного, рекомендую використовувати для короткого імпульсу струм для ініціювання електросірників не менше, ніж 1,2 А, а краще і 1,3 А, за час не менше 5 мілісекунд, що відповідатиме 7,2 та 8,45 МСА квадрат відповідно, щоб електросірник був точно ініційований. І для тривалого струму по можливості краще теж розраховувати на 1,2 А, або хоча б не менше, ніж 1 А. Але це дані для тих електросірників, які в мене, яким потрібен більший струм для ініціювання. Але завжди краще розраховувати на гірший сценарій. Тоді ваші прилади гарантовано ініціюватимуть всі електросірники, які будуть під'єднані. Але я провів дослід з тими сірниками, яким потрібна більша сила імпульсу з тих, які я знайшов.
Але, можливо, існують і сірники, яким потрібна ще більша сила імпульсу. Запитуйте у продавця документи з характеристиками сірників. Використовуйте струм не менше, ніж 1,2 А за час не менше, ніж 5 мілісекунд, а краще і більше. І, скоріш за все, проблем з ініціюванням у вас не буде. Тепер повернемось до ГЗП від електрогідравліки Kratos. Заявлено, що вона працює з машинкою, які мають напругу до 400 вольт. Грозові розряди створюють короткий струм з високою напругою, але розрядник не може спрацювати миттєво. Для того є котушка індуктивності, яка розтягує імпульс у часі. І поки він, розтягуючись, проходить через котушку, за цей час розрядник спрацьовує та пропускає через себе основний струм. Але все ж частину струму, яка вже пішла по котушці, він все ж пропускає у детонатор. Але так як цей струм дуже малий, це не викликає його детонацію. При використанні КПМ-3, яка має робочу напругу від 1600 до 1850 вольт з додатковим опором у 20 Ом, ГЗП відсікає струм за час у 0,4 мілісекунди. Якщо підключити вихор, який має струм на конденсаторі 400 вольт з додатковим опором у 20 Ом, на осцилограмі видно, що імпульс від вихора модифікований. А якщо заміряти напругу, то видно, що при напрузі у 210 вольт ГЗП обрізає імпульс протягом 4 мікросекунд. Якщо використовувати вихор міні з ГЗП, на осцилограмі побачимо, що імпульс не модифікується. Це наштовхує на думку, що у Кратосі розрядник на 210 вольт. Якщо ми ще раз подивимося на осцилограму струму з ГЗП при додатковому опорі 20 Ом та порахуємо силу імпульсу в тих клітинках, де вона більша, ніж 550 мА, ми отримуємо 2,89 МСА квадрат, чого може бути недостатньо для ініціювання ЕДП, якому може знадобитися 4 одиниці МСА квадрат. Але цього достатньо для ініціювання електрозапалювача від ЕД8. Тобто Кратос обрізає і від вихора імпульс, але імпульс, який він пропускає при додатковому опорі у 20 Ом, він достатній для ініціювання ЕД8. Але імпульс від КПМ-3 був обрізаний суттєво швидше, через що його імпульсу буде недостатньо. Так як ГЗП розрахований на обрізання потужних імпульсів, він обрізає сильніше потужніші імпульси, а слабші обрізає частково. Напевно, до межі у 210 вольт. І чим слабший імпульс, тим менше ГЗП буде його обрізати. Відповідно, при використанні підривної машинки з напругою більше 210 вольт, чим більший буде опір, тим менше ГЗП буде обрізати імпульс. І тим на детонатор імпульс буде сильніший. І тільки при 63 Омах додаткового опору з використанням підривної машинки вихор сила імпульсу на детонаторі після ГЗП буде дорівнювати 4,24 МСА квадрат, чого достатньо для ініціювання ЕДП. І як ви пам'ятаєте, ось так виглядає осцилограма струму на електродетонаторі при використанні КПМ-3 з додатковим опором 20 Ом. А ось так виглядає осцилограма при додатковому опорі 800 Ом. При підрахунку сили імпульсу від 550 мА сила імпульсу буде дорівнювати 3,71 МСА квадрат. Хоча робочий опір КПМ-3 600 Ом,
Фактично вона може прокачати більше опору та ініціювати ЕДП. Тому при опорі 800, а краще 900 Ом, що було не менше 4 одиниць МСА квадрат, КПМ-3 ініціює ЕДП через ГЗП Кратос. Це далеко не вичерпна інформація. І можливо десь я помиляюсь, можливо десь впливає неточність вимірів. Але, сподіваюсь, ця інформація дасть вам суттєво більше розуміння про процеси та закономірності, які відбуваються при електричному підриві. Інформація, яка дана у 3 частинах відео про засоби підриву, дозволить вам виконати, напевно, 95% підривних завдань. А ще, як бонус, тримайте фотографію ЕДП після його ініціювання. На фото у мікросекундах вказаний час після ініціювання. Гарно видно, як формується кумулятивний струмінь. Зверніть увагу, як гарно витягнувся струмінь. А це капсуль-детонатор з плоским торцем. І як бачите, кумулятивний струмінь не був сформований. І не забувайте про перший наказ керівництва з підривних робіт, затверджений Міністерством оборони України. Це саме та книга, в якій описані порядки та процедури з виконання підривних робіт. Це те, чим має керуватись сапер. Те, що він має робити та як не має робити. Війна вносить дуже багато корективів. Якщо це можливо, краще залишити підривну роботу та роботу з детонаторами з сапером. В них думки завжди сконцентровані на вибуховій справі та про те, як пожмякати десь пластид. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.